Далі до подій в Україні. Сьогодні рейтингове агентство Fitch понизило прогноз рейтингу для України з позитивного до стабільного. З чим пов'язане таке рішення? З економічною стороною чи більше з політичними подіями, що зараз там відбуваються, які заважають Україні йти шляхом євроінтеграції? Про це ми поговоримо з гостем студії, головою політради партії «Наша Україна» Валентином Наливайченком. Доброго дня, дякую, що знайшли для нас час. Скажіть, що ви думаєте про рішення Євросоюзу відкласти зустріч з президентом України Віктором Януковичем, яка була запланована на завтра? Та, власне, тут і думати не треба, та говорити правду. Євросоюз дав чіткий політичний сигнал і оцінку і президенту Януковичу, і його адміністрації, власне, всьому українському уряду. І ця оцінка полягає в тому, що країна, наша країна, розвивається в неправильному напрямку. Раз. Друге, політичні свободи і переслідування опозиції засуджуються не просто Євросоюзом, а засуджуються всім світом цивілізованим. І третє, така ситуація точно протирічить національним інтересам України і європейським прагненням нашої держави. Скажіть, от ви стільки навели прикладів за і так далі. Чому Віктор Янукович не прислухається до цих закликів, до цих вигуків з боку Європи, з боку всього світу і, власне, ігнорує їх? Найголовніше для мене і для кожного українця, щоб він прислухався до нас, наш президент. І ми говоримо про те, що є для українця найважливіше. І для опозиції, для нас є чітке розуміння в тому, що оцінка дана нами, але ми шукаємо зараз політичної підтримки серед людей з тим, щоб на виборах привести до влади в Україні українську владу. Влада в Україні є, по суті, не українською. Українофоби в уряді Януковича займають очільні місця. Прем'єр-міністр або його віце-прем'єр-міністр вже ведуть нас взагалі в Союз. Те, що вони називають його замість радянським митним або євразійським, це є така сама кадебійська і радянська брехня, як це було раніше. Ми говоримо як опозиція, що це є підміна взагалі розуміння державності України і вектору розвитку держави, незалежної держави України. Тому власна оцінка і розуміння наше протилежне. Відверта розмова з людьми, підвищення економічного статусу життя людей, але дорога в Європейський Союз. Скажіть, будь ласка, позиція Євросоюзу сьогодні, так, про сповільнення цієї євроінтеграції України. Чи зашкодить вона пересічному українцю в довгостроковій перспективі? Якщо так, то як саме? Безумовно, зашкодить і зашкодить. Тому що насправді, я вже це говорив, нашим інтересам, нашим українським підприємствам цікаво збувати продукцію, цікаво піднімати свої прибутки з тим, щоб платити більше зарплати і пенсії. Все дуже просто в цьому світі. Так, ми за те, щоб була зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Для чого? Не для того, що це якийсь фетиш, а для того, щоб підняти рівень життя людей наших. І зарплати, і пенсії, щоб були такі самі, як і пенсіонери в Німеччині. І щоб на відпустку наш пенсіонер так само мав гроші з'їздити хоча б в Ялту українську. Я вже не кажу про європейські або віддалені курорти. Що стосується інших ринків збуту, так, ми за те, щоб вони відкрилися. З Росією, так, ми за. Хай Росія зніме обмеження в зоні вільної торгівлі, насамперед на постачання української продукції на російські ринки. Тоді ми розуміємо, що це нормальна українська політика. І ми саме таку політику пропагуємо. Скажіть, що ви думаєте про це, ви кажете, російський вектор зараз співпраці, ми спостерігаємо останнім часом, Україна спрямовується саме на північ, і чому він раптово так виник? Ну, тому що влада набрехала на виборах виборцям, тому що віце-прем'єр Тігіпко нарешті з Азаровим визнали, що вони, виявляється, шантажують Європейський Союз тим, що, якщо ви нам тут не дасте преференції, то ми підемо в Союз з Росією. Вибачте, ми такого мандату цим політикам і тим таким урядовцям не давали. І наш народ, коли голосували зовсім за іншу програму. Тому чому раптове? Тому що не раптове. Тому що до цього часу совкове мислення в головах чільних урядовців залишилось. Ну, іноземних мов вони не знають. Українську мову вони теж не вивчили. Але так і не вивчили, в чому національні інтереси нашої держави. Тому і підміняють Митний Союз. А що таке Митний Союз, Андрію? Ваша аудиторія так само чітко має знати, що Митний Союз – це 86,5% всіх зборів іде до Росії, в Москву. 5,5% – в Білорусь, решта на Казахстан. Який це союз? Це не союз. Це, пам'ятаєте, було в радянські часи держплан, газплан він раніше називався. Коли все збиралося в Москві і потім на партійну бюрократію розділялося. Ми проти такої держави, проти відновлення таких союзів. Зрозуміло. І ще 30 секунд у вас на відповідь. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який найкращий і найшвидший спосіб для України все ж таки налагодити стосунки зараз з Євросоюзом? Спосіб один. Міняти владу, обирати до влади українських проєвропейських людей, почати поважати права людини, перестати переслідувати опозицію, з тюрем позвільняти політичних діячів Луценка, Тимошенка, інших.
і відновити найголовніше, заради чого держава має існувати – служіння власним громадянам. А не навпаки, так як зараз відбувається в Україні, що всі за височенними парканами, мур бюрократії, куча охоронців і так далі, і тому подібне. І на фоні того, що злидні і економічний занепад насамперед у східних областях, до речі, держави, всі шикують в шикарних резиденціях. Дякую. Дякую вам, пане Валентине, за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем студії був голова політради партії «Наша Україна» Валентин Наливайченко.